З нами на прямому зв'язку Віталій Кличко, це міський голова столиці, та Володимир Кличко, видатний український боксер. Наші вітання вам. Доброго дня. Так, пане мер, до вас питання відповідне. Яка ситуація у столиці станом на цю мить і на підступах до Києва, зокрема? По-перше, я хотів би сказати, ситуація контрольована, що стосується в місті. Зараз обладнаються всі блокпости і в'їзди, перше, друге кільце навколо Києва. Ми розуміємо, що місто Київ – це є мета агресора. І робимо все для того, щоб кожна вулиця, кожна будівля, кожний блокпост став по-справжньому настоящим форпостом. І можу чітко сказати, що ворог не пройде. Знаєте, проїжджаючи, бачу професійних військових, але також подякувати всіх, хто не байдуже. Музикантів, різних представників, різних лікарів, різних представників різних професій, які одягнули військову форму, які взяли зброю в руки, які переконані в своїй правоті і кажуть, ворог не пройде ні в якому разі. Будемо захищати наше місто, будемо відстоювати наші сім'ї, домівки, нашу країну. І це такі, знаєте, велике підняття, патріотичне підняття у всіх киян. І залишаємось, робимо все для того, щоб інфраструктура міста Києва працювала, електрика, теплопостачання, водопостачання, все працює. Отут, дозвольте поточнити, так щоб далеко не ходити. Ви опублікували в телеграм-каналі інформацію про те, що ходить громадський транспорт. Так само прийшло спростування від Центру боротьби з дезінформацією про те, що з водою в Києві все гаразд. Яким чином забезпечуєте роботу громадського транспорту і, власне, що це була за історія з водою? Коротко, якщо можна. Історія з водою – це фейкова історія. Однозначно у нас все працює. Як тільки, у мене прохання до всіх, довіряйте виключно офіційним джерелам інформації. Тому що ворог зараз посіює паніку, його намагання розповсюджувати фейкову таку інформацію. В місті Києві все під контролем, все працює. Якщо якісь речі відбуваються, будь ласка, довіряйте виключно офіційним джерелам. Крапка. Що стосується ваше питання... Яким чином забезпечуєте роботу громадського транспорту? Громадський транспорт. Я просив би, без необхідності, залишайтесь вдома, звертаюся до всіх мешканців. Громадський транспорт зараз працює в обмеженому режимі. Це перше. Він працює виключно для тих людей, яким вкрай необхідно пересуватись. І це представники наших критичної інфраструктури життєдіяльності нашого міста. Деякі маршрути скасовані, але тим не менш, ключові маршрути в обмеженому стані працюють не так часто і не з такою щільністю, як в нормальному режимі. Також я розумію, всі розуміють, з чим це пов'язано. Зрозуміло. Пане Володимире, до вас питання тепер. Знаємо, що ви у територіальній обороні, і ви так само, як і багато українців, українських зірок, які стали частиною тероборони, надихаєте тих, хто, зокрема, дивиться цей ефір просто зараз. Що ви можете, як частина територіальної оборони столиці, зараз сказати, порекомендувати тим громадянам, які у різних куточках України зараз дивляться нас? Я хочу сказати, що сила волі і дух нас, українців, такий сильний, особливо не можу забути, сьогодні 8 березня, і я бачу багато жінок, військових, так і в територіальній обороні, які зі зброєю захищають нашу країну. Мотивація і воля к победе просто зашкалює. Я горжусь українцями, я горжусь бути українцем. Ми побідемо. Ох, ви знаєте, панове, у цьому у нас сумнівів жодних немає, тому що якщо проїхатися з одного краю країни в інший, а отак довелося нам проїхатися, повірте, що в кожному місті містечко, на кожному блокпості, в найменших селах живуть люди, які готові нам допомогти. Брати Кличко були з нами, можемо так сказати сьогодні? Брати Кличко в нашому спільному об'єднаному ефірі. З нами сила, з нами Бог, і ми на своїй Богом даній землі нікому ані сантиметра.